Вечір вівторка. В ефірі телеканалу «ІНТБ новини». Мене звати Тетяна Ставінська, і зараз ви дізнаєтесь головні події дня. Сьогодні у випуску. Турпохід обернувся нещастям. На Дністрі під воду пішли учень та вчитель. Через результати ЗНО у Тернополі поменшало медалістів. У тернопільському пологовому видали вже 1500-те свідоцтво про народження. Шкільний турпохід обернувся нещастям. У Монастириському районі під воду пішли учень та вчитель з-під Гаєтчини. Трапилося це сьогодні близько 12-ї. За інформацією свідків з місця події, в Монастириському районі в Усі-Зелене, на Дністрі, сьогодні потонули вчитель і учень 2004 року народження, які були в туристичному поході. Знаходилися біля Дністра. Цей хлопчина з 2004 року вийшов на берег від Дністра, стояв на камінці, послизнувся і пов воду. Його почало нести. Скочили на допомогу вчитель, ще один хлопчина. І їх трьох почало нести. Одного із школярів за допомогою вудки витягнув рибалка. Другий хлопець разом із вчителем зникли під водою. За словами цих свідків, кажуть, там глибина близько 6 метрів. Це дуже небезпечне місце, яке затягує практично. З того місця, не знаючи, як вибратися. Призводить до таких нещасних випадків. До пошуку залучили водолазів Чортківської рятувально-водолазної станції. На момент підготовки матеріалу учня та учителя ще не знайшли. Обережно, борщівник. З вигляду простий бур'ян може призвести до опіків 1-3 ступенів. У Тернополі фахівці спрямовують чимало зусиль, аби позбутися цієї отруйної рослини. Однак викорінити її назавжди все ж не вдається. Щоліта борщівник виростає знову. Борщівник сосновського – це штучно культивована рослина, яку вивели в радянський період як корм для свійських тварин, розповідає головний спеціаліст відділу благоустрою та екології міського управління ЖКГ Тетяна Придача. Сьогодні по всій території України з борщівником ведеться активна боротьба. Аби вберегти населення від цієї токсичної рослини, у місті щороку проводять ряд заходів. Управлінням житлово-комунального господарства, благоустрою та екології дано наказ балансоутримувачам території організовувати заходи із попередженням розповсюдженням борщівника на їхніх територіях. Окрім цього, управлінням заключений договір з підрядною організацією, яка виконує роботи в межах міста в 3 етапи. Перший – це косіння, другий – видалення кореневища і третій – це хімічна обробка. В 2017 році виділено з міського бюджету 195 тисяч гривень на власну боротьбу із цією рослиною. Найпоширеніші місця, де може рости борщівник – біля доріг, річок, полів. У Тернополі небезпечну рослину помічали на об'їзній дорозі, на вулицях Тернопільській, Бригадній, Львівській, зі сторони Кутківців. Особливістю цієї рослини є те, що вона насівається із суцвіття квітів, але насіння дозріває навіть після того, як рослину зрізали практично. Тому ця боротьба, вона така тривала в часі і з року в рік повторяється. Це рослина, яка зростає, якщо немає відповідного боротьби, знає, вона зростає, можливо, може бути від 3 до 5 метрів висотою. Це великі широкі листки, суцвіття квітів зонтикоподібне, білого кольору. При контакті зі шкірою людини у взаємодії з ультрафіолетом борщівник може залишити сильні опіки, клінічні ознаки яких можуть проявлятись навіть за декілька днів, зазначають фахівці. Тому людям слід бути обережними, уникати контактів з цією рослиною, а якщо все ж зазнали опіків, не вдаватися до самолікування, а звертатися за медичною допомогою. Вже цієї суботи 11-класники святкуватимуть випускний. Традиційно випускники урочистою ходою пройдуть центральними вулицями міста до стадіону, де серед іншого відзначать медалістів. Варто зауважити, через результати тестування їхня кількість зменшилася. 24 червня у Тернополі відбудеться випускний. Зі своїми школами цьогоріч прощаються 1173 тернопільських 11-класників, з яких попередньо було 172 претендентів на медалі. Однак результати ЗНО, які цьогоріч зараховували з деяких предметів і як державну підсумкову атестацію, дещо відкоригували кількість медалістів. Не всі учні підтвердили свої результати. Дехто з претендентів на золоту медаль став претендент на срібну. Якщо там нижчі бали, то на один бал, два, дехто на три. Більшість, маємо інформацію, що підтвердила однозначно.
Наразі відомо, 74 одинадцятикласники отримають золоті медалі, 45 – срібні. Ще 20 претендентів на відзнаку чекають результати ЗНО з географії, фізики та хімії. Відтак, остаточна кількість медалістів буде відома вже під час урочистого нагородження, яке відбудеться на міському стадіоні, до якого вже звично випускники пройдуть святковою колоною центральними вулицями міста від Надставної церкви. Хода почнеться о 15:30 від озера, шикуватися починають о 15-й годині. Ну і відповідно традиційно вручення медалей на стадіоні, нагородження кращих з кращих. Маємо відповідні досягнення і в спорті. Відбувся конкурс вишиванок, визнані теж переможці, міський голова вручить нагороди. Як і щорічно, випускників чекає концертна програма, однак назву гурту поки тримають в секреті. Ольга Похиляк обіцяє, що це буде приємний сюрприз. Група має бути та, яка подобається випускникам, патріотична, яка пише свої пісні і співає. Їм надіюся, що випускникам буде цікаво. Це всеукраїнський гурт? Всеукраїнський гурт, відомий гурт. Я вважаю, що хай би справді це було сюрпризом. На параді випускників будуть і нововведення. Кожна школа репрезентує свою особливість. Будуть вести випускників. Перша колона буде йти, це, як правило, десятикласники, дев'ятикласники, які будуть мати свою форму, скажімо так, будуть презентувати школу. Це теж має бути цікаво, тому що кожна школа готується, десь має, я переконана, кожна школа має мати своє лице, відрізнятися не тільки за статусом профільна, спеціалізована з поглибленим вивченням мов того чи іншого профілю. Не тільки освітяни і випускники посильно готуються до свята. Комунальникам клопотів теж не бракує. Враховуючи наближення такого свята, проведено обстеження різних територій міста і, крім цього, проведено поточний ремонт асфальтобетонного покриття проїжджої частини вулиці Руської, проспект Степана Бандери та нанесено горизонтальну дорожню розмітку. Крім того, у суботу центральні вулиці посилено приберуть порохотяги та помиє поливальна машина. Готують до випускного і стадіон. За кожним навчальним закладом закріплять окремі сектори. Якщо ж буде дощ, урочисту церемонію нагородження перенесуть у Палац культури «Березіль». Ремонтні роботи в колишньому приміщенні Ватри почали ще у квітні 2015 року. Сьогодні компанія, яка займається друком на м'яких матеріалах, в оновленому цеху вже запустила нове обладнання. Упаковки для рису, гречки, молока та інших продуктів харчування, а також і для побутової хімії, виготовляють у нашому місті. Тернопільське флексодрукарське підприємство працює вже близько 15 років. Тоді, у 2002-му, починалося все з однієї машини, яку за 20 тисяч гривень купили як запчастини. Це перше обладнання, яке ми купили. Ми його відремонтували власними силами і запустили, воно почало. Заплатили ми за нього тоді 20 тисяч гривень. З кожним роком підприємство розвивалося. І вже у 2015-му придбали нове приміщення. Для порівняння, якщо перше обладнання вартувало 20 тисяч гривень, то остання придбана флексодрукарська машина обійшлась у 1 100 000 євро. Перша черга приміщення готова. І ми завезли вже обладнання, перших 3 одиниці. І зараз от запустимо, воно запрацює. І почнемо перевозити вже існуюче обладнання, там ще близько 10 одиниць техніки, яка в нас є, ну основних одиниць, є ще маленькі, всяких допоміжних. А ми почнемо перевозити, і тоді вже це саме, ну, весь цех буде тут. Наступна мета – розширення кордонів співпраці. Сьогодні тернопільська компанія отримує замовлення зі всіх регіонів України і наразі з Молдови. Основною причиною для переїзду на нове приміщення, ну, нових виробничих площ, для нас потрібно було для того, щоб ми могли сертифікувати це і постачати продукцію там на європейський ринок, за кордон, на найсучасніші підприємства. Зараз підприємство ще працює на вулиці Текстильній, проте вже до кінця літа планують повністю переїхати у новий цех, що дасть можливість збільшити кількість робочих місць і, звичайно, обсяг виробництва. Обсяг продукції збільшиться приблизно на 70%, 50-70%. Ну, ця машина дасть. Її максимальна потужність, вона друкує зі швидкістю 500 метрів в хвилину. Ця, ми думаємо, буде друкувати тон 70.
Машина нова і потужна, втім працювати на ній досить просто, зізнається друкар Микола Ціхоцький. Якщо людина знає свою роботу, воно не бачить складного нічого, нічого важкого нема в нас. Ну, ви самі бачите, що тут все автоматика працює, все автоматично. Тут нема такого складного, нічого тяжкого, нічого. Готують для друку рулони, малюнки. На цьому екрані спеціаліст налаштовує все для запуску процесу. Доставляємо матеріал, проводимо через машину і робимо старт. Наприклад, зараз я буду починати друкувати, то я тоді зараз дожимаю сліви з кліше до центрального барабану. Тут швидкість нас не виставляємо. Зараз поставимо, наприклад, 120 метрів в минуту. Камера, яка фотографірує і передає нам на екран саме зображення, щоб ми могли проконтролювати ту всю продукцію. Ну, зараз воно нас предоставило. Робимо старт машини. Машина розганяється дуже швидко. При максимальній потужності приблизно 160-кілограмовий рулон матеріалу друкує за півгодини. Сьогодні у Тернополі видали ювілейне свідоцтво про народження у пологовому будинку. За півтора року існування пілотного проекту Мін'юсту, який передбачає отримання цього документу у скорочений термін, тобто одразу ж у пологовому, це вже 1500-й такий документ. В січні 2016 року на Тернопільщині стартував пілотний проект, який дозволяє батькам отримувати свідоцтво про народження їхньої дитини одразу ж у пологовому будинку. Це набагато спростило турботи молодих батьків, нікуди не треба ходити, оббивати пороги безпосередньо у пологовому будинку. Ми на протязі доби видаємо свідоцтво про народження дитини. Крім свідоцтва про народження дитини, ми також оформляємо і реєстрацію малечі. Тому пілотний проект процвітає, Міністерство юстиції продовжує вводити новели, які спрямовані на покращення життя наших простих громадян. Для того, аби отримати свідоцтво одразу ж у пологовому, батькам необхідно в першу чергу визначитись з іменем дитини та надати необхідні документи. Два паспорти, довідку з медзакладу про народження малюка та при наявності свідоцтво про шлюб, додає Едуард Кольцов. Ювілейне 1500-те свідоцтво отримала дівчинка, яка народилася 17 червня в обласному перинатальному центрі. Мама новонародженої розповідає про послугу, яка надає можливість отримати документ безпосередньо у пологовому, дізналась від медичних працівників. Оскільки ім'я для донечки разом із батьком дитини вибрали давно, то зволікати з оформленням свідоцтва для своєї Крістал Вероніки не стали. В нас дитина йде не українського походження лише, вона в нас змішаного походження, тому в нас подвійне ім'я. І одне ім'я вибиралось так, щоб воно підходило для зарубіжних якихось, можливо, країн, а друге ім'я, щоб звучно було і для нашого середовища. Вероніка, мені здається, теж підходить. І ще одна причина, чому ми обрали Вероніку, тому що вона є в церковному календарі. Про те, що донечка отримає саме ювілейне свідоцтво про народження, Анастасія й не здогадувалась. Каже, це для неї стало справжнім сюрпризом. Я чула, що тільки приурочено якісь події, але я думала, що хтось інакше там, ну не я. Зазначимо, в обласному перинатальному центрі «Мати і дитина» сьогодні свої свідоцтва про народження отримали ще 7 малюків. Чутки про справжню літню спеку тернопільські синоптики не підтверджують. За їхніми даними, до кінця тижня збережеться тепло із подекуди невеликими опадами. В середу по області синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями, що правда, температура повітря не дозволить забути про літо. Вдень стовпчики термометра показуватимуть більше 20 градусів. Вдень місцями короткочасні дощі, грози. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вранці та вдень пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-18 градусів тепла. Вдень 21-26 градусів тепла. В четвер значних опадів не буде, а температура повітря буде ще вища до 27 градусів в день. А от в п'ятницю знову будуть проходити холодні атмосферні фронти, тому очікуються короткочасні дощі, грози, а подекуди і град. В день місцями пориви та шквали 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-18 градусів тепла, в день 21-26 градусів тепла. Невеликі дощі прогнозують і на вихідні, щоправда, нічні та денні температурні показники будуть ще вищими. Зокрема, в день, прогнозують у гідрометеоцентрі, буде від 22 до 28 градусів тепла. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Зустрінемося на телеканалі НТБ. Бережіть себе.